У них все, як у цій пісні. Прийшли до 10-ї школи, аби хто заспівати, хто затанцювати, хто утнути зі сцени смачного жарту. Уся їхня родина, родина членів освітянської профспілки, хоче бачити у своїй просторі оселі лише добро. Тож на святі творчих і непересічних особистостей бердичівських педагогів вони були раді вітати усіх бажаючих, на яких неодмінно чекали хліб-сіль і теплий прийом. Здається, період, коли триває навчальний процес і радують душу канікули, слугує для цих жінок і чоловіків всього-навсього невеличкою перервою, під час якої можна підготуватися до справи, в якій вони почувають себе не менш комфортно, аніж у класах з указками в руках. Вони – вчителі і за сумісництвом володарі мистецьких талантів. Кожен із них вийшов на сцену, аби захистити честь рідного навчального закладу і чистим і дзвінким голосом або стрімким експресивним рухом прокласти шлях до перемоги. Остудити і заспокоїти розірване червоно-чорним тангом повітря може лише українська пісня. Обличчя і фірмовий почерк цього ансамблю відомі, мабуть, усьому Бердичеву. Вінець сам по собі вже сила, а коли його учасникам колеги по роботі у центрі імені Разумкова підспівують, то пручатися наступу на солоди жодних сил не залишається. Під час огляду мистецьких талантів бердичівських освітян часто виникає питання, а чи є різниця у тому, хто вчить дітей наукам – просто вчитель чи ось такий вчитель? Чи допомагає достукатися до серця учня вміння знайти ключа від глядацького серця? Творчість допомагає нам у всьому, тому що з такими дітьми без творчості просто неможливо працювати. Треба, коли посмішкою, коли навіть і заспівати, коли навіть і трохи затанцювати для них, тому що вони у нас особливі діти. Діти співають, танцюють, показують свої творчі роботи, художньої самодіяльності. Вони вміють все. Вони вміють все, і в нас дуже гарний колектив, який просто допомагає їм це розвивати і втілювати в життя. Аби наче садок цвіла душа, а у долоні падали зорі, бажали освітяни глядачеві. Численні порції любові дісталися і землі, на якій живуть такі таланти. Все щиро і від душі, адже пісня, кажуть, то їхнє життя. Я дуже люблю співати з дитинства. І ось коли приходиться співати на сцені, це радість. Це навіть тиждень-два готуємося до цього з великою радістю. Спів для мене в житті дуже часто приходиться використати у своїй робочій діяльності. Працюючи зараз з дітьми 2-3 класу, не можна просто обійтись без співу. Часто проводимо конкурси, різні змагання, і навіть з батьками, з дітьми доводиться часто співати. Співаю свої давно відомі пісні, співаю дитячі пісні і відчуваю, як світяться дитячі очі. Вони теж хочуть співати. Я їх привчаю до співу, співаю разом з ними. Нічого іншого, як порадіти почутому і побаченому, не залишалося Анжелі Цвітковій. Вона констатує, колеги з кожним роком і співають дзвінкіше, і танцюють пристрасніше. Єдине бажання у лідера міської освітянської профспілки – от би частіше бачити ці освітлені натхненням обличчя. Я би дуже хотіла, щоб наші вчителі-вихователі виступали завжди на сцені, тому що це і приносить і задоволення собі особисто, приносить задоволення і для громадськості. І що характерно, що цього року дуже багато сімейних колективів. Ви бачили перший колектив, це сімейна група Чабаненків, родина Чабаненків. Це ви бачите із 7-ї школи Толкач і Мамчич, де виступають. І я радію за це, тому ми їх завжди чимось відзначаємо, щоб вони відчували якусь таку наснагу. І хочу сказати, що велику допомогу по сприянню, щоб вони виступали, надають директори шкіл, завідуючі, голови профспілкових комітетів, сприяє наше управління освіти на чолі з Валентиною Васильовною Адаменко. Ну і ви знаєте, що наша міська влада ніколи осторонь не стоїть, як міський голова Василь Костянтинович, так і Іван Омелянович. Тобто всі сприяють, щоб вчительство виступало.
Важко доведеться членам журі. Впродовж 2 днів чого лише вони не почули і не побачили. Це, кажуть, ще одна особливість цьогорічного фестивалю творчості. Перших премій мало бути стільки, скільки учасників взяло у ньому участь. Але нічого, кажуть, як би там не було, а обирати кращих серед кращих завжди приємніше, ніж виставляти високі бали, ховаючи очі. Ви знаєте, мені важко сказати, що якийсь колектив. Всі гарно виступають, і при тому професіонально. Не можу так сказати. Всі гарно виступають. І якщо людина співає, треба її ці таланти підтримувати і давати змогу, щоб вони виступали.